نوامبر 2021 زمان آغاز اولین تنش‌ها میان روسیه و اوکراین بود. اوکراین اعلام کرد مسکو 100 هزار سرباز را با تانک و سایر تجهیزات نظامی پشت مرزهایش بسیج کرده. اقدامی در واکنش به تلاش اوکراین در راستای پیوستن به ناتو. بحران اوکراین یکی از مهمترین نزاع‌های ژئوپلیتیک بعد از جنگ سرد محسوب می‌شود. این کشور دنباله طبیعی نفوذ ژئوپلیتیک روسیه در اروپا است و پیوستن آن به ناتو برای روسیه نگران کننده است. روسیه 1/4 گاز اروپا را تامین می‌کند و این خطوط هم از اوکراین عبور می کنند. آغاز جنگ میان این دو کشور می تواند اروپا را به شدت درگیر کند. پس از علنی شدن تحرکات در مرزهای اوکراین، روسیه خواسته های امنیتی خود را به غرب ارائه کرد. از جمله اینکه ناتو باید تمام فعالیت های نظامیش در شرق اروپا و اوکراین را متوقف کند و این ائتلاف نظامی و امنیتی نباید هرگز اوکراین یا دیگر کشورهای شوروی سابق را به عنوان عضو بپذیرد. از اواخر ژانویه 2022 ناتو نیروهایش را در حالت آماده باش قرار داده و حضور نظامی خود در شرق اروپا را با کشتی های جنگی و های جنگنده تقویت می‌کند. برخی کشورهای غربی شروع به تخلیه کارکنان غیر ضروری سفارت‌هایشان از کییف کردند و آمریکا هم 8500 سرباز را در حالت آماده باش قرار داده. برای تهیه گزارش پیش رو تلاش شد با سفرای اوکراین و روسیه در تهران درباره آخرین مواضع دو کشور گفتگو شود. اما با وجود پیگیری زیاد، سفارت روسیه اعلام کرد که تمایلی به مصاحبه مطبوعاتی در این رابطه ندارد. Потім сухопутні навчання змінилися на морські навчання, коли російські кораблі з десантом військово-морським війшли в Чорне море. Військово-морські плавно перейшли в навчання стратегічних ракетних сил з застосуванням ядерної зброї, фактично як ядерні навчання. З іншого боку, на території тимчасово окупованих районів Донецької, Луганської областей росіяни весь час створюють якісь фейкові обставини, щоб показати, що нібито Україна провокує якийсь конфлікт. На сьогоднішній день українські війська повністю контролюють лінію розмежування з тимчасово окупованими територіями, і нашим військам наданий суворий наказ не відповідати на провокації, відкривати вогонь виключно у відповідь і тільки тоді, коли це загрожує життю. У той же час за лінією розмежування, там, де знаходяться російські проксі, застосовується зброя, яка заборонена Мінськими угодами, це, зокрема, 122-мм гаубиці. І починаючи особливо з 17 лютого, йдуть обстріли, часті обстріли українських як військ, так і цивільного населення, тих районів, де воно проживає. Росія організована широкомасштабна евакуація цивільного населення з тимчасово окупованих територій. Наскільки ми відомо, частина вже повертається назад. Тобто фактично йдеться про війну нервів. موسکو برنامه‌های کیف برای قطع روابط دیپلماتیک با روسیه را سناریویی بسیار نامطلوب می‌داند، چون همه چیز را برای مردم دو کشور دشوارتر می‌کند. سخنگوی کرملین تأکید کرده که روسیه آماده است با شرکای غربی درباره روند اقدامات تهاجمی کیف گفتگو کند، اما اوکراین می‌گوید این روسیه است که اقدامات تحریک‌آمیز انجام می‌دهد. رئیس جمهوری آمریکا می‌گوید حمله روسیه به اوکراین باعث رنج گسترده انسانی خواهد شد و غرب به دیپلماسی برای پایان دادن به بحران متعهد است، اما به همان اندازه برای سناریوهای دیگر هم آماده است. با این حال مسکو میگوید ایالات متحده و ناتو به خواسته های روسیه درباره اوکراین و عقب نشینی از اروپای شرقی پاسخ قانع کننده ای نداده است. دیدیم членство в НАТО це така стратегічна мета, яка була записана
в 2015 році в Конституцію України рішенням українського парламенту. І тут я хотів би привернути вашу увагу до останнього виступу президента України Зеленського 19 лютого, це два дні тому, на Мюнхенській конференції з питань безпеки. І в своїй промові український президент, зокрема, сказав, що так, НАТО – це добре, це була б найкраща гарантія, звичайно, але нам потрібні гарантії вже сьогодні, гарантії нашої національної безпеки. І задля того, щоб гнучко, вірніше, задля того, щоб досягти цих гарантій безпеки, Україна готова гнучко проводити переговори вже сьогодні в будь-якому форматі. І це знов-таки повертаюся до останнього виступу нашого президента в Мюнхені, коли він сказав, що попри всі інсинуації, на наше переконання, військового шляху приєднання окупованих територій як Донбасу, так і Криму для нас не існує. Ми віддані якраз політико-дипломатичному шляху. І ми переконані, що це є єдиний правильний шлях. Ще в листопаді минулого року наша українська дипломатія висунула три рівні такого політико-дипломатичного діалогу. Це в першу чергу проактивна дипломатія, і на сьогоднішній день дійсно весь світ бачить, що Київ став одним із таких світових центрів дипломатичних, де десятки лідерів іноземних держав, міністрів закордонних справ, спікерів парламентів, відомих політиків сьогодні приїжджають в Київ і відбуваються дуже, дуже активні переговори і консультації. Другий рівень – це пошук нових гнучких форматів. Зокрема, йдеться про такі формати, як, наприклад, Кримська платформа. Ну і третій рівень – це надання активної військової, військово-технічної допомоги. І тут ми вдячні нашим партнерам. Останнім часом ми отримали значну кількість як озброєння, так і супутних матеріалів. На сьогоднішній день Україною отримана широка підтримка як з боку традиційних наших партнерів, як з боку Європейського Союзу, так і з боку таких міжнародних організацій, як ООН, ЮНЕСКО, ОБСЄ, НАТО, які нас активно підтримують. Це така одна сторона. З іншого боку, це і пошук, скажімо, нових альянсів, таких як Люблінський трикутник, таких як квадрига з Туреччиною. Останній приклад – це політико-дипломатичний альянс, який був укладений між Україною, Польщею і Великою Британією. В нашому баченні сьогоднішньому сучасна дипломатія має бути як проактивною, так і дуже гнучкою. Є проблема, і під цю проблему створюються коаліції, альянси, ведуться певні переговори з певними учасниками світової спільноти. Ми хочемо теж акварі кваїм з умовзе Джамгірі Ісламі Іран дар хімаят з тамаміят арзі ва хокіміят Україн. Ми бачимо останнім часом, що, на жаль, слова, вони так само, як і, знаєте, гроші,
вони підпадають під інфляцію. Я б сказав, це інфляція слів. Тому, знаєте, є міжнародне право, є чітко закріплені документальні обов'язки. Наскільки я знаю, саме це бачення міжнародної політики відповідає політиці Ісламської Республіки Іран. Я маю на увазі ті переговори, які зараз відбуваються у Відні. А що стосується слів, знаєте, хотілося б, щоб слова були, знаєте, як дорогоцінне каміння. Але, на жаль, вони стають все більше і більше дешевими. Тому побачимо. Дай Бог, щоб так воно і було. Бачите, ми, на жаль, маємо дуже негативний досвід, коли при підписанні Будапештського меморандуму нам обіцяли територіальну цілісність, непорушність кордонів, і за це Україна віддала третій у світі ядерний арсенал під ці гарантії. Сьогодні, після того, як президент України Зеленський сказав, що ми тричі намагалися зібрати країн-учасниць Будапештського меморандуму, і тричі вони відмовлялися, і наразі ми останній раз, четвертий, пробуємо знов-таки всіх зібрати, ми переконуємося в тому, щоб з чітких, закріплених документально, договірно гарантій, слова – це ніщо. Наскільки я знаю, саме такої точки зору дотримується і уряд Ісламської Республіки Іран, вимагаючи на віденських переговорах певних гарантій. Так само і Україна вимагає певних, чітко закріплених гарантій своєї національної безпеки. Скільки ця трагедія може продовжуватися? Скільки ще можна це терпіти? Росія зробила все для зберігання територіальної цілісності України. حالا سایه جنگ بر سر شرق اروپا است و با وجود گفتگوها میان روسیه و آمریکا، تنش‌ها و جنگ روانی ادامه دارد. به ویژه حالا که پوتین استقلال لوهانسک و دونتسک را به رسمیت شناخته و نیروهای خود را عازم شرق اوکراین کرده است.